Всім привіт! Вже більше як 3 місяці на моєму каналі не виходило жодного відео, і я думаю, настав час це виправити. Сьогодні розкажу вам про те, що відбулося зі мною за ці останні 3 місяці, де я зараз знаходжуся, які відео будуть в майбутньому виходити на моєму каналі, а також своє ставлення до того, що зараз відбувається в моїй країні. Ну що ж, давайте почнемо. Думаю, ні для кого не стане новиною те, що хоч в своїх відео я і говорив російською мовою, але сам я українець, майже все своє життя провів на Україні, і в звичайному житті я зазвичай розмовляю українською мовою. На 10-й день війни ми з мамою та сестрою виїхали з України в Угорщину, з Угорщини в Німеччину. В Німеччині ми провели наступні 2 місяці, і вже звідти ми виїхали в Великобританію, де, власне, я зараз і знаходжусь. Ну а тепер я хотів би трошки поговорити щодо своїх планів на рахунок цього каналу. На жаль, на даний момент у мене немає можливості знімати відео на нерф-тематику, оскільки всі мої бластери залишилися в Україні. Але у мене збереглося достатньо багато матеріалів із попередніх ігор, які ми проводили ще до початку війни. Якісь із них були недавно, там 3-4 місяці тому, а якимось уже більше року. Але там є достатньо багато цікавих моментів, тому я змонтував їх в декілька готових відео, і в найближчий час вони вийдуть у мене на каналі. Тому, якщо ви все ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся, щоб їх не пропустити. Ну а наостанок я хотів би висловити свою думку щодо війни, розв'язаної Російською Федерацією на території України. Звісно ж, я ставлюсь до цього вкрай негативно, я взагалі ставлюсь дуже негативно до будь-якої війни, а тим більше, коли хтось нападає на мою рідну країну, руйнує мої рідні міста, купа людей залишаються без домівки, дуже велика кількість жертв серед мирного населення, це для мене це просто жахливо. Майже всі мої родичі залишилися на Україні, в тому числі і мій тато, а мій дядько взагалі служить в рядах Збройних сил України. Я дуже сильно хвилююся за них усіх, це... Мені якось аж навіть трохи не по собі від того, що я тут в безпеці, а вони всі там, де кожен день падають бомби. Я молюся, щоб ця страшна війна поскоріше скінчилася, щоб Україна залишилася незалежною державою, а не стала частиною Росії. Я вірю в Збройні Сили України, в наших хоробрих захисників, які борються за свободу і незалежність моєї країни, мого народу. Збройні Сили України, ви справжні герої. Я знаю, що достатньо велика частина моїх підписників з Росії. Можливо, для вас моя думка здасться якоюсь дивною чи неправильною. Я думаю, в найближчий час зняти про це окреме відео. Ну, а на сьогодні, я думаю, це все. Я сказав все те, що я хотів сказати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Я думаю, наступне відео вийде вже завтра. Ну, у мене все. З вами був Данило. Слава Україні! До зустрічі!